Мої вітання в студії Олександра Летинська. Кажуть, якщо квіти пахнуть здалека, утримається вітряна погода. А от про погодні умови найближчої доби вівторка 30 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході країни хмаритиметься з проясненнями. У денний час мають пройти невеликі дощі. Температура вночі очікується на рівні 15-16 градусів. Найвищі денні показники – 25-27 тепла. У північній частині нічний мінімум становитиме теж плюс 15-16 у денну пору. Синоптики завбачають у середньому плюс 25, слабка хмарність. Теж на більшій частині території відзначиться дрібними дощами. Хмарно з проясненнями буде над східними областями і теж можливі незначні опади. Температура повітря в нічні години триматиметься в межах 14-16 тепла, денний максимум 24-27. Протягом ночі на півдні повітря матиме термічні показники близько плюс 14, у день за прогнозами буде 25-27 градусів, передбачається майже безхмарна і в цілому суха погода. Теж без суттєвих опадів має бути і на Кримському півострові, тут триматиметься слабка хмарність. Температура повітря протягом нічних годин 12-15, у світлу пору доби за прогнозами 23-26 вище нуля. Хмаритиметься з проясненнями над центральними областями, подекуди пройдуть дрібні дощі. Уночі на термометрах близько 15, денний максимум обіцяє закріпитися на 26-градусній познаці. 130 років тому, 30 травня, в Києві народився Олександр Архипенко – український та американський скульптор, один із засновників кубізму в скульптурі. Образотворчим мистецтвом він захопився у 13-річному віці, у 15 вступив до Київського художнього училища, яке втім не закінчив. У 19 Архипенко разом з Олександром Богомазовим організував у рідному місті свою першу виставку. Нетривалий час учився в Московському училищі живопису скульптури та архітектури, а потім подався до Парижа. Там Архипенко займався самоосвітою, жив на Монпарнасі та ділив майстерню з молодим Амадео Модельяні. 1910 року його твори виставляли разом з роботами Олександри Екстер, Казимира Малевича та Пабло Пікассо в Салоні Незалежних. І хоч в Україні творчість митця майже не вивчено, кияни можуть пишатися своїм земляком. Скульптури Олександра Порфировича можна побачити в багатьох великих музеях Європи та США, а копію однієї з робіт Архипенка 10 років тому встановили у Києві на розі вулиць Льва Толстого та Пушкінської. І далі про погоду. Тож у столиці та області метеокартина обіцяє бути хмарною з проясненнями, часом теж накрапатимуть дощі. Температура повітря вночі передбачається на рівні 15-16 градусів. У день ртутні стовпчики піднімуться на десяток позначок вище – до 25-26 тепла. Вітер північно-західний – 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!